Доброго дня. Доброго дня. А про що йдеться у творі «Захід сонця» Отторіно Респігі, який ви будете виконувати? Всі критики пишуть, що це про смерть. Але мені здається, що це про любов, яка не вмирає на протязі життя. Дуже актуальний твір, тому що він розповідає про кохання двох молодих людей, і коханець помирає дуже швидко, а коханка живе потім все життя, і в кінці життя вона відчуває мир в серці завдяки любові, завдяки вірі, що вони, можливо, зустрінуться після смерті. Коли я співаю цей твір, мені хочеться плакати, тому що я розумію, що це несправедливо така смерть, миттєва і непередбачувана. Цей твір для мене дуже актуальний, тому що я думаю, в цей момент, коли співаю про наших молодих хлопців, які, на жаль, помирають під час війни, і про наших дівчат, які повинні далі жити. Тому що любов може перемогти навіть смерть.